Минулий тиждень можна сміливо назвати іменем Коломойського. Ігор. Отже, тиждень Ігор. Кличте дітей, дідів і так далі, ми починаємо нову рубрику «Незрозуміло про складне». І зараз ми максимально незрозуміло пояснимо все про «Укрнафту», «Укртранснафту» та «Коломойського». Нафта. Ось ця труба – це «Укртранснафта». Ну, насправді це не «Укртранснафта», але давайте це уявимо. Отже, «Укртранснафта». І вона повністю належить державі – в 100%. По цих трубах тече нафта туди-сюди по всій Україні. А отой бак, куди веде труба – це «Укрнафта» – місце, де збирається вся нафта. Донедавна трубов керував кишеньковий керівник Коломойського. Аж тут кишенькового керівника Коломойського звільнили. І тепер за вентиль відповідає інший мужик. Ясно, що Коломойському це ще не сподобало. Про свої емоції з цього приводу він розповів у емоційному інтерв'ю журналісту Андрушку. Ми його трохи скоротили, але суть намагалися лишити. А що я зі зробив, я тебе потім в прокуратурі розкажу. Поняв? Свобода відстає. Де твій этот Лещенко? За цю розмову з журналістом пан Коломойський отримав від президента догану. Так і за вас виговор влетіли. Ха-ха-ха-ха-ха. Смішно тобі, Приватівич ти? Що ти на Андрушка ще накинув? Свобода відстає. Що ти замовк, га? Що ти замовчав? Ну, це питання. Що мовчиш? Говори. Що ти мовчиш? Говори, давай, питання є у тебе ще? Или язик в засунув? Питання є у тебе, чи язик до присох? Ну, говори, ти ж свобода, радіо свобода, знаменита річ. Поламала Совєтський Союз, свергла большевиків. Ну, кажи, ти ж Коломойський, відомий мужик, поламав плани Путіна, зупинив сепаратизм. А ти паспорта тут дежуриш, или що ти ще дежуриш? А ти тут під державну Укртранснафту тут чергуєш. Чи що ти тут чергуєш? Или презервативи використані ти дежуриш. Чи презервативи використані ти чергуєш? Якось не звучить це в моєму виконанні. Де твій этот Лещенко? Де твій Корбан? Ну, покажеш ти по своєму телевізору чи по своєму інтернету це? Ну, покажеш ти це по своєму телевізору чи по своєму інтернету? Ти зі своєю свободою сидиш в караулі, як тілка твого невірного мужа. А ти зі своїми посіпаками сидиш тут і караулиш, як баба свого зрадливого мужика. Ну що, ти заткнувся вже? Ну що, заткнувся вже? Алло, гараж. Алло, гараж. Перепрошую, не часто доводиться чорно ротити. Що мовчиш, говори? Вибачте, не дополоскав. Але повернемося до подій тижня. Пан Коломойський зрозумів, що контроль над трубою, тобто Укртранснафтою, йому не повернути. Тому Коломойський кинувся захищати хоча б бак з нафтою, Укрнафту. Під офісом «Укрнафти» від вчорашнього вечора зварювальні роботи. Тут у нього вже більше шансів. Йому тут хоч щось належить – 42%. А от більше, ніж половина цього баку належить державі. І щоб захиститися від головного акціонера, Коломойський поставив довкола баку паркан, автоматників і бронемашину. В неділю вночі підприємство оточили автоматники. Підтягли дві бронемашини без розпізнавальних знаків. Моя «Укрнафточка». І саме у цей момент туди прийшов Мустафа Найєм. Що ви тут робите, Ігор Валерійович? Я що роблю? Да. Ти на тебе прийшов подивитися. Я десь цю відповідь вже чув. Скажіть, будь ласка, що робить голова обласної адміністрації вночі? Ну, з тобою хоче побачитися. А з Мустафою пан Коломойський був значно приязнішим. Навіть на каву його запросив. Але й наполегливішим. 7 разів запрошував. Ми з тобою йдемо кофе пити. Беріть руки. Та йдемо кофе поп'ємо. Ну тоді пішли кофе. Це ви робите? Кофе будеш пити? Це ваших рук? Кофе будеш пити? Кофе йдеш пити? Проще. Ну скажи, кофе прийдеш. Кого ви боїтесь? Я не впевнений, але схоже, що пан Коломойський грав у гру «Добрий Коломойський» і «Поганий Коломойський». І з Україною він грає у ту саму гру. Коломойський, який рятує Україну, це добрий Коломойський. А Коломойський, який хоче і далі багатіти за рахунок держави, це поганий Коломойський. Але залишилося питання тільки тепер до керівництва держави. А хто цей мужик? Той, кого зараз призначили керувати трубою. Хто він? Чий він? Чиї накази виконує? Бо пан Коломойський каже, що він працює на іншого олігарха, пана Єремєєва. Так от, ми хотіли б знати все про цього чоловіка. Щоб ми були впевнені, що ми не приміняли одного олігарха на іншого. Що більше ніколи, ніколи, я наголошую, ніколи і ніхто не дозволив собі так поводитися з нашим Андрушком!
Ви дивилися рубрику «Незрозуміло про складне».